На відкритому вогні у 10-літрових казанах учасники юшка-фесту готують страви. Лариса Собчак зі своєю командою – курячу. Це буде юшка дуже смачна, з курочки. Старовинний рецепт. Морковка, цибулька, курочка, гарний настрій і хороша погода. Поряд куховарять родина Франчуків. Вони готують юшку з риби. Це саме в процесі. Уха, це буде ухичка. Чого, з кого? От риба, дивіться, в відрі. Товстолоб, скумбрія, для кращого смаку. На 600 чоловік. Розраховується на 600 чоловік взагалі. Пиріжечки, чаю, це буде уха. Рибка вон наша. Бачите, три товстолоба було, це 5,5 кілограм. Багато ще скумбрії, бо вона жирна і буде дуже смачно. Рибка гарна. Фестиваль «Юшка-фест» на такому святі проводиться уперше. Дві команди добровольців готують страви за старовинними українськими рецептами. Хто з них переможе, вирішуватимуть гості свята. Вони змагаються між собою на найсмачніше приготовлену юшку. І народ, наші люди, да, вони будуть смакувати цю юшку і вирішувати, у кого найсмачніше. Фестиваль «Юшка-фест» – це пілотна версія, тобто саме такого плану. Тобто ми робили подібні заходи, але вони відбувалися в меншому масштабі. Сьогодні ми вирішили розширити, ми вийшли на регіон, ми вийшли на область. Доки страви киплять, гостей розважають артисти. Сьогодні до нас завітали колективи різноманітні з області нашої, тобто здебільшого це колективи з Кам'янець-Подільського будинку культури, з Кам'янець-Подільського коледжу культури і мистецтва, тобто фольклорні колективи. Тобто сьогодні на мешканців нашого міста чекають хороші колективи, які допоможуть згадати нашу культуру і якби відчути і бути впевненими в тому, що наші пісні, наша культура, наші традиції, наші рецепти, вони є найкращими. Для родини з дітьми влаштували спортивні розваги. Голова мікрорайону каже, долучилися центр по роботі з дітьми і підлітками за місцем проживання та благодійники. Ми вже третій рік проводимо таке свято, і як би в нас просто це ми додали юшка-суп, а уха, куліш, шашлики, все це в нас вже було, ми просто додали суп. Ну і так, як в нас вже ввелося в традицію, що 19 числа на мікрорайоні ми проводимо це свято, запросили оркестр, художню самодіяльність, організувалися і святкуємо. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділлі Центр.